Марію Стюарт засуджено до страти наказом нашого суверена Єлизавети, королеви Англії. Як до такого дійшло? Є новини. Король Франциск помер. Ваша кузина Марія повернулася правити Шотландією. Вона небезпечна, мадам. Вона прибула готова до війни? Це не так. Я командую військами, але перекажіть кузині, що ми молимося за мир. Я сподіваюся, ми зустрінемось віч на віч, щоб звершити нашу долю. Погляньте в очі правді, мадам. Вона претендує на ваш трон. Я маю скинути сестру монарха. Так чи інакше, громадянська війна. Або там, або тут. Наше королівство спіткала кара. Жінка з короною. Що каже її брат? Він цілковито відданий нам. Я не маю апетиту до війни. Тоді його слід розбурхати. Які жорстокі ці мужчини. Я лише намагалась об'єднати королівство. Але у мене хочуть відібрати корону. Убивця. Зрадник. І королева. Та я буду жінкою, якою вона не стала. Ми подаруємо світу наступника трону Шотландії та Англії. Про нашу зустріч ніхто не має знати. Скажеш комусь, я заперечу. Будь моєму синові хрещеною. Будь мені сестрою. Марія – наш ворог. Просимо дозволу не схилятися перед нею так, як перед вами. Війська ви не зберете. Безліч разів я чула від вас, що не здатна чогось досягти. Не будь іграшкою в їхніх руках. У твоєму серці більше доброти, ніж у твоїх радників. Уважніше, добере слово. Закидів не потерплю, ти мені не рівня. Я не рівня. Стративши мене, ти вб'єш свою сестру. І свою королеву. Як до такого дійшло?